З 1 травня цього року ціна на природний газ збільшилась майже у 2,5 рази – з 3 тисяч аж до 6 тисяч 809 гривень за тисячу кубометрів. Вартість одної гігакалорії становила 600 гривень 17 копійок, становить з 1 липня, але підприємство буде нараховувати споживачам з 1 жовтня за опалення, вартість одної гігакалорії становитиме 1221 гривня 97 копійок. Пропорційно до росту цін на теплову енергію зросли й тарифи на гарячу воду. Якщо раніше мешканці платили 37 гривень 4 копійки за один куб води, значить вартість куба води, гарячої води буде становити з 1 липня 70 гривень 45 копійок. Це за наявності рушникосушки. Без рушникосушок – 64 гривні 94 копійки. Аби краще контролювати власні витрати, краяни прагнуть якнайшвидше встановити лічильники. Майже вже 80 з лишніх відсотків і до цього були обладнані тепловими лічильниками. Тобто нарахування споживачам робиться чисто за фактично надані послуги. І навіть ті будинки, які не були обладнані лічильниками, ми згідно нової постанови, минулий опалювальний період робили за фактичну температуру. З метою заощадити, мешканці багатоповерхівок прагнуть від'єднатися від централізованого опалення. Але такі радикальні заходи з часом спричинять чимало проблем, кажуть комунальники. На мою думку, це є невелика, це величезна помилка в нас, як в законодавстві, так і взагалі це. Тому що це називається анархія. То, що потім роблять ці споживачі з цією системою опалення. От один собі зробить, а потім 9 квартир на стояку, чи навіть там більше, як вони цей мучаться, у них перестає гріти. Тобто на сьогоднішній день це заборонено. Прагнуть зекономити гроші і комунальники. Задля цього модернізують обладнання. Щороку замінюють щонайменше 3-4 кілометри теплових мереж. Звісно, комунальне підприємство отримує фінансову допомогу з міської скарбниці. За останні декілька років щорічно з міського бюджету виділяються кошти на енергозбереження. Рік назад це було більше 20 мільйонів гривень, в цьому році це 12 мільйонів гривень вже є. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.